Почула через засоби масової інформації, що наші сімейні лікарі забезпечені тестами, експрес-тестами. Тому вирішила до вас звернутися, аби швидко визначити, чи є ковід, чи немає. Роздягайтеся. Вікторія прийшла до свого сімейного лікаря, аби переконатися, що не підхопила коронавірус від колеги. Вона із числа контактного кола осіб. Відтак має право на безкоштовний експрес-тест. Отримати швидкий результат також можуть особи, які мають ознаки гострих респіраторних захворювань, чи пацієнти, котрі потребують стаціонарного лікування, не пов'язаного з ковідом. Ми одержали одноразові тест-системи для діагностики ковід-інфекції. Значить, при зверненні пацієнта з ознаками респіраторної хвороби, значить, всім проводимо безкоштовний тест, який десь на протязі 10 хвилин вже маємо результат. Після нескладних маніпуляцій, кілька хвилин очікування і на смужці з'являється результат. Вікторія Бертівна, у вас негатив. Спасибі, дуже приємно. Дуже швидко, комфортно. Буквально 5 хвилин достатньо було. Пацієнт знає остаточний результат, позитив чи негатив. Ну, трошки було неприємно, але це буквально кілька секунд. Головне – результат, що дуже швидко і сучасним методом. Ужгородські сімейні лікарі отримали близько 1000 швидких тестів. Їх інформативність прирівнюється до ПЛР-аналізу. Але підтвердження вони не потребують. Таким чином, одразу після результату лікар може визначити подальшу маршрутизацію пацієнта. Кожен сімейний лікар має ці швидкісні тести і при наявності симптомів він може зразу оглянути пацієнта, зробити швидкий тест і відправити, якщо це потребує, на самоізоляцію, якщо він позитивний. Якщо пацієнт важкий, може зразу відправляти з цим експрес-тестом на стаціонарне лікування. Це дуже зручно, тому що воно економить час. Окрім економії часу, експрес-тест ще й у кілька разів дешевший за полімеразне дослідження. З початку лютого ужгородські сімейні лікарі зробили близько 300 експрес-аналізів, тим самим зменшивши навантаження на лабораторії.